Слава. Отже, спочатку навіть питаю таке: 400 мільйонів – це інформація за попередні дні. А може оновилась сума вже, зокрема, щодо того, скільки вже надонатили на дрони? І щодо тих дронів, які передали просто вже готовими? На сьогодні за два тижні ми зібрали 400 понад 400 мільйонів, вже трохи більше, ніж 400 мільйонів, і передали зі всього світу понад 35 дронів. Це як дрони українські, українські громадяни передають, так і з Польщі, і з США ми отримуємо ці дрони і передаємо одразу Збройним силам України. А от, до речі, ну, 35 із потреби 200, так? А ці 400 мільйонів, на які загалом дрони, якого формату і наскільки вистачить такої суми? 35 передано, це цивільних дронів, це ті, які вчора ще були чиїмсь хобі, хто знімав на них красиві відео. Сьогодні вони вже служать збройним, допомагають Збройним силам і служать Україні, допомагають знищувати ворога. Всього нам потрібно таких дронів тисячі, тому що вони витратний матеріал, який падає, збиває наш ворог. Щодо дронів-розвідників, наша перша мета – це 200 дронів професійних великих розвідників, які відповідають стандартам НАТО. Це також як в Україні, як за кордоном ми їх придбаваємо і вже заключаємо перший контракт з поляками на поставку цих дронів. Так і українські виробники, у нас є надзвичайно велика кількість виробників дронів, які зараз масштабуються і також їх, ми їх закуповуємо. Ну і, власне, перед тим, як до вас долучити, читав інформацію, озвучував про навчання. Це лише військовики, які десь уже служать або мають досвід військовий, можуть піти навчитися? Чи, умовно, я вчора працював в офісі, а тепер я хочу піти в військо, навчуся керувати дроном, і мене заберуть сприяти армії? Як це відбувається? На сьогодні ми дійсно навчаємо поки військових, ті, хто вже готовий виконувати ці місії, тому що окрема проблема, крім того, що дістати ці дрони, інше завдання – це їх не втратити в першому бою або під час першої місії. На сьогодні є вже дві школи, які їх готують, це Дронаріум і Боревітер. Буде ще більше цих шкіл, коли ми масштабуємо саме навчання, чим більше шкіл до цього долучиться, будемо навчати і майбутніх захисників, тому що ми розуміємо, що це практично повинні вміти всі, хто зараз боронить нашу державу. А коли от так подумати, що трохи про ворога, росіяни, як ті, хто користується дронами, ми, звичайно, там і збиваємо і оперативно-тактичні ці орлани, і знаємо, як, з чого наповнені, чим дрони ті, коли вони падають і там показують начинки ці всі різноманітні з усього, що Бог дав. Але, зрештою, от Росія як противник із дроном, вона є паритет, чи є перевага чиясь на цій стороні? Ну, переваги нашого ворога точно немає, як ви правильно зауважили, що все, що вони роблять, і в тому числі і дрони, воно не досить високої якості і зроблено кривими трохи руками, але їх просто надзвичайно багато. При цьому наші Збройні Сили вже навчились їх збивати. Якщо Орлан там в перші дні війни був загрозою, над якою думали, як їх збивати, сьогодні вони падають вже десятками за день. Наші Збройні Сили їх успішно збивають, тому говорити про їх якусь перевагу саме в дронах, як в принципі на суші, не можна, тому що ми їх дрони збиваємо більше, ніж вони наші. А протидронна їхня, так мовити, готовність, оці всі системи РЕБ для наших безпілотників, наскільки сильна загроза? Це є найбільша проблема, тому ми їх сили радіоелектронної боротьби, вони глушать не тільки сигнал дронів, вони глушать і мобільний зв'язок. Тому всі дрони, які ми придбаємо за кошти United-24, в першу чергу проходять випробування. Якщо ми говоримо про дрони-розвідники, ми беремо їх, випробовуємо, якщо вони літають і все з ними добре, то тільки тоді ми їх закуповуємо. Ну от, користуючись нагодою, якраз теж про зв'язок уже згадали, я ще кілька питань про зв'язок поставлю. Передусім у форматі про окуповані території. Заходять туди нові провайдери, тягнуться всякі зв'язки, інтернет, зокрема, ці всі сім-картки інших провайдерів роздаються. Зрозуміло, що з деякої безвиході людям, ну, доводиться купувати, ставити ті картки, щоб якось виходити на зв'язок. Але, зрештою, як у таких, де тут знайти таку межу безпеки, щоб розуміти, ну, мовно, тебе ж можуть завдяки цьому інтернету окупанському прослуховувати, бачити, що ти пишеш, з ким ти контактуєш. Як правильно себе поводити у цьому плані, щоб не накоїти для себе поганого?
Вони не тільки можуть, вони це і роблять. Потрібно розуміти, що всі мережі росіян підконтрольні їх ФСБ та їх силовим структурам. Вони прослуховують, вишукують завдяки цим мережам проактивно налаштованих громадян України. Тому в першу чергу не говорити про якісь особисті речі, а якщо ви допомагаєте Збройним силам щодо передачі місць розташувань, то використовувати захищені месенджери з відкритим кодом і використовувати VPN-послуги для того, щоб анонімізувати себе в мережі. Тоді ворог не зможе отримати інформацію про вас та про вашу допомогу Збройним силам України. А от щодо конкретно додатків і програм, так само і для окупованих територій, і для військовиків, що користуються зв'язком ближче до сірої зони, до лінії розмежування, є якісь загалом поради Держспецзв'язку, умовно там вайбером чи телеграмом не користуйтесь тощо? Ми ці поради публікуємо практично щотижня на своєму сайті, на сторінці Facebook. В першу чергу, я як вже наголошував, що потрібно використовувати додатки, які є з відкритим кодом. Це такі як Signal, Briar, які не можуть, коли ви розумієте, куди вони передають, будь-який фахівець може перевірити, які він дані про вас збирає і куди їх передає. Саме тому ми рекомендуємо використовувати виключно такі месенджери і по відкритому зв'язку взагалі не повідомляти про своє місце розташування, про сили та засоби, які є, і навіть рідним. Всім зрозуміло важко і всі хочуть знати, де знаходяться їх близькі, але рекомендуємо не випитувати і не з'ясовувати, де знаходяться родичі на певний момент часу, тому що це є допомогою ворогу. Ну, а от на підконтрольній землі водночас, чисто думка така з підходу, ми можемо їх перехоплювати, фіксувати їхні розмови, так? Так чи інакше, кожного дня ми чуємо, як росіяни розказують своїм родичам і так далі. А нас не слухають? Точно можу сказати, що росіяни не мають доступу до мереж мобільних операторів українських, тому що наші мобільні оператори використовують захищені системи шифрування, які підконтрольні лише їм, тому ворог не може прослухати наших громадян відкритим способом. В той же час є в оточенні вас можуть з'явитись люди, які можуть допомагати ворогу, і хоча Служба безпеки їх практично щодня вишукує і затримує, але все одно потрібно турбуватись про власну безпеку і про безпеку рідних, які зараз перебувають на передовій. Тобто, умовно, якийсь шпигун біля тебе, коли чує твою розмову, він це більший ризик, ніж те, що оператор твій піддасться якійсь атаці і тебе прослухають. Так, саме про це я говорю, що наші оператори точно захищені і їх мережі недоступні для ворога, але потрібно потурбуватись про власну безпеку і про оточення навколо себе. Ну і про інтернет, знаєте, наостанок. Starlink у кожну хату, так би мовити. Зараз рятує нас ця система там, де це все ускладнилося з приходом росіян, станції і так далі. Компанія має своє представництво в Україні. Чув заяви пана Федорова, що, здається, в Польщі там ця станція, яку хочуть після війни в Україні свою збудувати. То, зрештою, от справді Starlink у кожну хату буде таке, що зможемо буквально купувати ці базові станції і користуватися вдома інтернетом Ілона Маска, як просто, от як наче так завжди було. Це технологія майбутнього, тому точно вона буде і вже є вона в Україні. Та є представництво, яке після війни однією з умов це було побудова базової станції і станції з'єднання саме на території України. Вже готується компанією проект. І дійсно, з початку війни ця технологія врятувала нас в тих місцях, де були знищені ворогом базові станції, де знищувала вся інфраструктура електромережі, і оператори швидко відновлювали завдяки цьому свої мережі. І в майбутньому я впевнений, що дійсно у кожному домі це, звичайно, не дешеве задоволення, але для України на сьогодні ми користуємося безкоштовно всіми цими послугами. Після війни, я думаю, що вони будуть значно дешевшими, ніж в Європі. Ну, слухайте, ще наостанок таке попрошу розказати. Бачив, що медіа писали, що у Starlink були здивовані нашим таким стартапом про поїзди. І був вже цей перший тестовий. Коли вже ж в Укрзалізниці в Інтерсіті можна буде через Starlink почитати чи подивитися ефір Апостроф ТВ на Ютубі, зокрема? Я думаю, до кінця року ми цей пілотний проект запустимо на трасах Київ-Харків, на залізничних з'єднаннях Київ-Харків, Київ-Одеса, Київ-Лів та Київ-Дніпро, а в подальшому масштабуємо і на всю залізницю, українську залізницю.
дай Боже перемоги, і дай Боже, власне, такої цифровізації переможної, яка піде кроком і не лише по напрямку Київ-Харків, а й по інших приміських, зокрема. Спасибі, пане Юрію. Юрій Щиголь, голова Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації, з нами був на прямому зв'язку.